Правоохоронці за допомогою приладів Трукам зафіксували вже понад 200 правопорушень. Сьогодні розпочинається виборчий процес щодо дострокових парламентських перегонів. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. За останні два тижні з появою двох додаткових приладів Трукам на території Миколаївської області зафіксували 228 порушень швидкісного режиму. Як на місці заміру працюють патрульні поліцейські і чи є результати Трукамів доказом у суді, дізнавались наші журналісти. За дві години роботи патрульні поліцейські у Корабельному районі за допомогою одного Трукаму зафіксували 12 порушень швидкісного режиму. Порушують водії часто, тому що ще не привикли. Пристрій повірений, перевірки всі необхідні пройшов, тому працюємо на даний момент у Корабельному районі від по проспекту Богоявленському, від Широкобальського моста до Жуківського кільця. Стоять відповідні знаки, що ми контролюємо дану швидкість. Автомобілі стоять з вимкненими проблисковими маячками, тому ми стоїмо без порушень, намагаємось, звичайно, більш превентивно працювати. Постанова про накладання штрафу виноситься у випадку перевищення швидкості на 20 км за годину. Дмитро Алійніков живе неподалік та щодня їздить проспектом Богоявленським. Каже, чекав на появу Трукамів. Я вважаю, що це потрібно для міста, для України. Я вважаю, що це потрібно для міста, для України. Дуже багато розвелось лихачів, які швидко їздять, порушують правила і створюють аварійні ситуації. За словами юристки Ольги Савицької, до чинного законодавства були внесені доповнення, аби притягувати до адміністративної відповідальності за результатами вимірів Трукамів. Притягувати до адміністративної відповідальності за правопорушення, які зафіксовані за допомогою автоматичної фіксації, можливо лише за 7 правопорушень. Ну, наприклад, це перевищення швидкості, проїзд на забороняючий знак світлофору, там невірне паркування, проїзд по пішохідній частині вулиці. Чіткий перечень визначено, 7 правопорушень. І 21 грудня 2017 року до Кодексу України про адміністративне правопорушення було доповнення статтею 14 зі значком 2, відповідно до якої передбачена відповідальність за визначене коло правопорушень, за яким можливо встановлювати відповідальність на підставі саме фіксації цих правопорушень за допомогою автоматичних пристроїв. Нагадаємо, на Миколаївщині використовується 4 пристрої для фіксації швидкості Трукам. Один прилад Трукам використовується, це на автодорозі між Миколаєвом та Коблево на даному відрізку, там, де є знаки відповідні, які попереджують. Інший Трукам, ще один Трукам працює на в'їзді в Миколаєві, на в'їзді, а також на виїзді з Миколаєва, тобто ще два Труками. І один працює в місті, на даний момент проспект Богоявленський. Попереджуємо, що кількість місць буде збільшена в залежності від того проблеми, яка у нас існує, де порушується швидкісний режим. Найближчим часом це буде вже проспект Центральний. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Виборчий процес щодо дострокових парламентських перегонів розпочинається сьогодні. Про це повідомила голова Центру виборчкому Тетяна Сліпачук. Водночас, за її словами, строки та порядок проведення державних закупівель значно перевищують термін, що лишився до парламентських виборів. І, на думку Сліпачук, парламентарі мають ухвалити зміни до закону про публічні закупівлі, які б окремо регламентували закупівлі саме під час виборчого процесу. Ми зробимо окрему інформацію на сайті Центральної виборчої комісії для того, щоб ви могли побачити, зрозуміти і прокоментувати, якщо це необхідно. Стосовно саме застосування тендерних процедур відповідно до закону про публічні закупівлі в рамках виборчого процесу. Чому це неможливо, чому воно і в яких питаннях не співпадає ні зі строками, ні з повноваженнями, ні з тим, яким чином виділяються і опрацьовуються грошові кошти. Наступний випуск дивиться вже о 8 годині. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово студії «Нового дня» ведучим Олені Клепі та Тетяні Макушевій. Тож не перемикайтесь.